Доброго вечора. П'ятниця, 20 листопада на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» підбиває підсумок останнього робочого дня тижня поточного. Насамперед про головне стисло. Акценти дня сьогоднішнього. Микола Романчук із робочою поїздкою відвідав Вознесенщину. Силами народних депутатів та благодійного фонду «Планета Добра» жовтнева центральна районна лікарня отримала сучасне устаткування. Закарпатський письменник Андрій Любка презентував у Миколаєві свій роман «Карбід». Ще більше. Отже, сьогодні вранці жителі Нового Бугу вчергове перекрили трасу Н-11 сполученням Кривий Ріг-Миколаїв. Люди вимагають відремонтувати дорогу. Автомагістраль заблокували бетонними блоками та важкою технікою. Основну вимогу протестувальники висунули голові облдержадміністрації та голові Новобузької райадміністрації. Звинувачуючи посадовців у бездіяльності, новобузьці вимагали відставки Вадима Марікова та Сергія Іванова. Вже більше 3 років дорога, яка потребує капітального ремонту, не бачила навіть ямкового. Всі перевізники відмовляються їхати в Новий Буг, а розцінки на перевезення вантажу збільшують вдвічі. Машини виходять з ладу, відсутність можливості проїхати до району б'є по кишені місцевих підприємців. Це питання в нас стоїть вже на протязі більше року. Більше року великі вантажівки розбивають наші дороги, і ми не маємо ніякого впливу. От на протязі оцих 1,5 неділі, що я прийшов до влади, як ви кажете, взагалі усугубилося положення на цій дорогі H11 Дніпропетровськ-Миколаїв. Дорогою возять зерно, метал, добрива та інші вантажі. Транспортне покриття розбите вщент. Влітку транспорт об'їжджав дорогу полями. Зараз поля після дощів розмокли. Складно проїхати як трасою, так і в об'їзд. Діло в тому, що дощі позаливали ті ями та вирви, які є на дорогах, яких не можна назвати дорогою. Вона повністю зруйнована. І тепер не то, що проїхати, неможливо навіть пройти місцями. Ями розміром до метра, залиті водою. Їх, якщо людина немісна прозівала, то може так і потонуть там ті ями. До акції долучились народні депутати України Андрій Вадатурський та Ігор Бриченко, котрі обіцяють посприяти у вирішенні питання на вищих щаблях влади. Поэтому я внес конкретное предложение, чтобы наконец-то решить эту проблему. Первое – это создать инициативную группу, которая вместе со мной попадет в 3 ведомства, которые могут решить этот вопрос. Министерство транспорта, Министерство финансов и Укравтодор. Ми прийняли рішення, що до наступної п'ятниці ініціативна група разом із нашим депутатом відвідає Київ, де будемо добиватися справедливості і якихось конкретних рішень по відновленню і ремонту нашої дороги. Народний депутат пообіцяв наступного тижня із трибуни Верховної Ради зачитати вимогу новобужан стосовно виділення коштів на ремонт траси. В іншому разі нардеп пообіцяв приєднатися до протестів людей. Громада чекатиме результатів до наступної п'ятниці. Акція з блокування дороги може бути продовжена на невизначений термін. Тим часом Вадим Меріков прокоментував ситуацію на сайті облдержадміністрації. В своїй заяві очільник області зазначив, що для початку ремонтних робіт траси Н-11 вже заготовлені будівельні матеріали. Ремонт дороги розпочнеться, щойно це дозволить погодні умови. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві та області під час проведення заходів з нагоди відзначення Дня Свободи та річниці Революції Гідності правоохоронці нестимуть службу в посиленому режимі. Зазначив головний очільник Національної поліції України в Миколаївській області Віталій Гончаров під час робочої наради із головою Миколаївської обласної державної адміністрації Вадимом Меріковим. Я хотів би проговорити з вами вопросы, связанные с обеспечением правопорядка в городе Николаеве, в области, потому что будет концентрироваться большое количество людей. Поэтому мы с вами должны быть готовыми к ситуациям, которые могли бы произойти в
в эти дни. Як зазначив заступник головного очільника обласної поліції Валерій Коба, під час масових заходів з нагоди річниці Революції Гідності у місті та області буде задіяна максимальна кількість правоохоронців та спецзасобів. Також до роботи у ці дні залучить фахівців вибухотехніків, аби уникнути будь-яких провокацій. Щодо пересування автошляхами міста, полковник поліції зазначив, дороги в ці дні перекриватись не будуть, за виключенням декількох ділянок. Во время начала движения колонны движение будет перекрыто буквально на 2 минуты. Равно как и проход через Советскую, мы цивилизованно сделаем проход через проспект Ленина, вот этот отрезок после Dixie Barbecue. Мы перекроем движение непосредственно при выходе колонны, только на Советскую, на проспект Ленина. Також під час робочого засідання голова облдержадміністрації заслухав керівний склад поліції області стосовно розслідування резонансного випадку – стрілянини та побиття миколаївських активістів під час другого туру виборів. Та зазначив, що правоохоронці мають довести громадськості ефективність своєї роботи. Ця ситуація у мене на контролі і тут необхідно максимально нам відпрацювати для того, щоб ми змогли показать нашу эффективность и в то же время успокоить общественность, потому что это период избирательного процесса, и такие нарушения недопустимы. Наталья Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поспілкуватись із новообраними депутатами міської ради і обговорити питання децентралізації. Перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації з робочою поїздкою відвідав Вознесенщину. На зустріч із заступником губернатора прийшли представники громади міста, адже згідно із законом про децентралізацію люди мають право і повинні контролювати хід територіальної реформи. Є постановочна задача зі сторони президента – децентралізація влади, як її обогріти, як її обласкати і як оптимально зробити цей Вознесенський район, який би максимально дав додаткові гроші в казну або в бюджет Вознесенська. Второе – об'яснити права і відповідальність депутату. Процес передачі влади на місця в Україні розпочато. На сьогодні переважна більшість територіальних громад в державі, маючи право вирішувати питання місцевого значення, не спроможні їх виконувати через брак власних коштів, занепад або відсутність інфраструктури, а також брак кадрів відповідної кваліфікації. Тож основне завдання сьогодні – створити спроможні громади на місцях. Постановочна задача зі сторони адміністрації – донести до депутатського корпусу ті задачі, які ми будемо вместе рішати на рівні сільського совєту, районного совєту, обласного совєту і в цілому розвиття Миколаївського регіону зі сторони фінансування держави, бюджету держави та фонду регіонального розвитку. А поки що найбільш наболілі питання вдається вирішувати завдяки підтримці та за сприяння обласної влади. Нещодавно у Вознесенську усунули аварію на місцевому колекторі, який забезпечував водою ціле місто. Нам вдалося з резервного фонду Кабінету міністрів отримати значні кошти, як для такого маленького містечка, як Вознесенськ, 15 мільйонів гривень. І ми ось буквально найближчі тижні колектор відновимо в тому вигляді, в якому він повинен бути. Більше 30 років колектор не ремонтували через хронічний брак коштів у місцевому бюджеті. Це ставило під загрозу ціле місто, адже Вознесенськ міг залишитися без водопостачання. Зараз проблему вирішили за державні кошти. Та громада міста має сподівання, що територіальна реформа в майбутньому дозволить вирішувати місцеві проблеми самостійно. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Жовтнева центральна районна лікарня силами народних депутатів та благодійного фонду «Планета добра» отримала сучасне та вкрай необхідне устаткування. Колектив Жовтневої центральної районної лікарні звернувся до народних депутатів по допомогу. Медичний заклад потребував поповнення та оновлення матеріально-технічної бази хірургічного відділення. Разом з благодійниками нардепи зв'язалися з представниками української діаспори з французького Ліону. Спільними зусиллями до Жовтневої ЦРЛ була направлена благодійна допомога. Тепер все хірургічне відділення повністю устатковане новітніми функціональними ліжками. Сьогодні ми були с визитом, поговорили с врачами, поговорили с больными. Поверьте, что у всех действительно радостные лица от того, что оборудование это очень необходимо. И для нас это сегодня отправная точка, то есть мы на правильном пути, поэтому со своей стороны мы обязуемся, что в дальнейшем также будем работать. Також відділення отримало спеціальні пересувні крісла, які вкрай необхідні для транспортування хворих на процедури. Благодійна допомога включала білизну, медичні препарати, а також меблі для персоналу та палат відділення. Звісно ж, хотілося б
я уже говорю, продолжить это сотрудничество не только в плане предметов обихода, но и в плане медицинского оборудования, диагностического оборудования, потому что сегодня у нас классные, высококлассные специалисты, но действительно им сегодня немножко не хватает того технологического оборудования, чтобы действительно, ну, мы оказывали помощь по европейским стандартам. Я уверен, что это только первые шаги. Я думаю, что мы будем продолжать такие мероприятия и будем насыщать наши больницы таким необходимым оборудованием. Під час зустрічі головні лікарі Жовтневої ЦРЛ звернулись до народних депутатів з проханням щодо виділення коштів на ремонт операційних. Адже капітальний ремонт у цій частині відділення останній раз проводився 40 років тому. Чиновники на власні очі побачили операційні та пообіцяли допомогти у цьому питанні. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 20 листопада по всьому світу відзначається День педіатра. Це свято співпадає з Всесвітнім днем дитини, і це не випадково, адже здоров'я дитини – найголовніше в нашому житті. Від нього залежить майбутнє людства. Наш наступний матеріал про лікарів інфекційного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Саме цей колектив щоденно рятує маленькі життя. Інфекційне відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні розраховане на 30 ліжок. Як правило, тут медичну допомогу надають маленьким пацієнтам у віці від 1 місяця до 3 років. Сюди потрапляють діти із різних куточків регіону з ургентними патологіями. Домінують патологія дихальних путей, етеролітичні форми вірусних інфекцій, в основному осложнені тяжкими пневмоніями, обструктивними бронхітами, діти з сепсисом, діти з заболіванням серцево-судинної системи, врожденные пороки сердца, нарушение ритма, заболевания мочевыделительной системы, это пиелонефрит, инфекции мочевыводящих путей, которые тоже являются осложнением сегодняшних вирусных инфекций. Тобто, фактично, це відділення концентрує на собі всю педіатрію дітлахів раннього віку. Крім Галини Яковунець, тут працює ще троє висококваліфікованих медиків. Гордістю відділення є великий штат добре підготовлених медичних сестер. 82% з них мають вищу категорію. Сама ж Галина Яковунець у 83-му закінчила інтернатуру. У 87-му вона прийшла до цього відділення у якості лікаря-ординатора. А вже за рік Галина Вікторівна стає завідувачем. Цю посаду вона обіймає і сьогодні. Работать не очень нравится. Работать, конечно, очень тяжело, потому что это та группа детей, которые могут давать непредвиденные реакции на любое заболевание. Эта работа требует большой выдержки, большого профессионализма, больших знаний. Ну и прежде всего, конечно, любви к своей профессии и к нашим маленьким пациентам. Благодаря николаевским врачам нам уже становится легче. До этого мы лечились 5 дней в другой больнице, но состояние было хуже и только ухудшалось. Спустя 5 дней мой ребенок уже начинает дышать, ночью не задыхается, и мы надеемся на выздоровление. Слід відзначити, що очолюване Галиною Яковунець відділення ще й організаційно-методичний центр для медиків, які працюють на периферії. Мы оказываем консультативную помощь в лечении детей на периферии педиатрам, семейным врачам. У нас проходят стажировку педиатры, семейные врачи и фельдшера районов области и сел. У складі бригади виїзної консультативної поліклініки спеціалісти відділення надають практичну допомогу у лікуванні маленьких жителів районів області. Павло Москальов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Раціональне землекористування і збереження ґрунтів. Такою була тема обласного щорічного конкурсу колективів екологічної просвіти загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Відбувся він в обласному будинку художньої витворчості. Використання ґрунтів, збереження флори і фауни, вплив діяльності людини на родючість землі – ці та інші питання в цікавій і змістовній формі мали розкрити учасники конкурсу. Тему цього року обрано непросту. Наскільки вправно екологічні агітбригади впоралися з завданням, оцінювало журі конкурсу. Хотілося б, щоб діти якомога більше брали участь у цьому конкурсі. Важкий він не тільки тому, що треба розкрити тему, а теми бувають складні, як сьогодні, наприклад, охорона ґрунтів і раціональне землекористування. Я думаю, що це дуже важко взагалі розповідати не просто про землю взагалі, а про ґрунти, про те, на чому росте, по чому ми ходимо.
Цей конкурс проходить вже більше 10 років. В обласному етапі брали участь 15 екологічних колективів майже з усіх районів області. Мистецтво гідбригади, воно складне. Складне, тому що за всього за 10 хвилин діти повинні розкрити тему, не просто розкрити тему, а показати зміну костюмів, повинні показати зміну жанрів, тобто вони повинні володіти жанрами і танцю, і пісні, і мовлення. І дійсно, після цього виступу люди повинні вийти і сказати, це треба робити, да? Ґрунт треба охороняти. Тобто це ще ми повинні донести до глядача. Основними критеріями оцінки журі визначило повноту розкриття теми, змістовність, артистичність і оригінальність. У минулому році команда, яка представляла Миколаївську область на всеукраїнському конкурсі, посіла друге місце. Тема про землю – це дуже цікаво. Кожному хочеться вже знати, що у нас на планеті, що загрізняє землю, як це зупинити. У нас дуже цікаве виступлення, будемо розкривати саму тему, розказувати. Це треба посмотрети. Ніякі кошти не забудуть рани, ті, що бездушно зробити землі. Невже не жаль вам тих, що житимуть за нами? Це ж будуть наші діточки малі. Учасники екологічних бригад активно підтримували одне одного. Зі сцени лунали заклики про збереження землі і її ресурсів. Юні охоронці природи продемонстрували яскраві виступи. А команда-переможець представлятиме Миколаївщину на всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти, який відбудеться в травні наступного року на Херсонщині. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні річниці трагічних подій на Майдані Незалежності, що відбувалось в столиці України, Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва презентувала окрему книжкову виставку, в тому числі книгу Антіна Мухарського «Майдан. Революція духу». Співробітники бібліотеки для юнацтва нагадали школярам про події Євромайдану, наголосивши на тому, що в книзі шоумена Мухарського зібрані спогади українських режисерів, поетів, художників та музикантів про те, що вони думали та відчували на той час. Зібрані матеріали річної давності – це то час, коли починався наш Майдан. Миколаївська бібліотека не залишається осторонь історичних подій, показуючи юним читачам нові книжкові надходження, а також традиційно проводить патріотичні п'ятихвилинки. Наша бібліотека доволі активно реагирует на любые события, которые происходят в нашей стране. Мы стараемся как можно больше выложить на этих выставках книг, которые существуют в фонде нашей библиотеки. Кроме этого, у нас была оформлена фотовыставка, которая была посвящена событиям, которые происходили на Майдане в 2014 году. Зазначимо, что школярі тлумачать поняття українського Майдану по-своєму. Небесная сотня, которая за нас полегла. Вот я вот хожу в эту библиотеку и много в интернете тоже выкидывают вот этих новостей. Майдан – это главная улица, кроме Хрещатика, это главная улица в Киеве. И на Майдане происходили военные действия, там воевали люди, какие устраивали протесты. Паралельно із книжковою виставкою функціонує і виставка фоторобіт про Євромайдан співробітниці бібліотеки Любові Савельєвої, що дає змогу ознайомитися маленьким читачам з історією очима авторки, яка була свідком тогочасних подій. Анна Бурейко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І вчора в Миколаєві закарпатський письменник Андрій Любка презентував свою нову книгу «Роман Карбід». Андрій Любка – український поет, перекладач, есеїст. Він автор збірок віршів, прозових творів, учасник численних українських міжнародних культурних заходів. Він є лауреатом літературної премії «Дебют» 2007 року та «Київські лаври» 2011. Окремі його твори вже переведено на 13 мов. Презентація роману «Карбід» Андрія Любки відбувається в рамках проєкту «Мережа». Його ініціатором є команда міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіць». В рамках свого промотуру, який вже проїхав 15 містами України, Андрій презентує роман під назвою «Карбід».
За словами автора, книга не схожа на те, що у нього виходило раніше. В основу покладено, до речі, реальні події. Документальною основою для роману були події 2012 року, коли в Ужгороді, а Ужгород – це не просто прикордонне місто, так, а надкордонне, одна з вулиць закінчується шлагбаумом і Словаччиною, коли в Ужгороді викрили контрабандний тунель, який пролягав на глибині 3 метри під землею, бетонна конструкція, в якій були всі комунікації, в якій були прокладені рейки, і якою їздив такий потяг із вагонетками, як у шахтах, і, власне, він використовувався для контрабанди наркотиків, тютюну, алкоголю, людських органів і так далі. Тому для Андрія Любки нова книга – то спроба допомогти українцям побачити себе зі сторони, підштовхнути, шукати відповідей на запитання, чому ми так живемо. Під час роботи над книгою автор провів серйозне дослідження. На думку президента Меридіан Черновіць, текст роману можна цитувати цілими абзацами і використовувати у реальній кримінальній справі. Але загалом проект покликаний об'єднати літературні центри у різних містах України. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Відкриття Всеукраїнської краєзнавчої конференції для учнів старшого шкільного віку відбулося сьогодні в Миколаївському краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Це вже шоста конференція, і цього року вона зібрала учасників більше ніж з 15 областей України. Організацію краєзнавчої конференції започаткували 2006-го. Щороку на неї з'їжджається велика кількість юнаків та дівчат віком від 15 до 17 років, щоб продемонструвати свої роботи у тематичних секціях, керівниками яких є науковці миколаївських університетів. Цього року до Миколаївського краєзнавчого музею приїхало 24 делегації. Ми, як краєзнавчий музей, намагаємося презентувати область в рамках всієї нашої країни, аби наші співвітчизники бачили, що Миколаївщина подана на високому уровні, що нам є чим гордитися. У нас замечательний музей, замечательне прошле, і це все наше достояння, це наша ціль. Конференція триватиме 2 дні та складатиметься з 2 етапів – святкового відкриття та пленарної частини. На 2-й день намічається робота у секціях. Делегації, а це учні 9-11 класів, які беруть участь у роботі Малої академії наук, привезли свої наукові роботи, результати наукової практики разом зі своїми вчителями. Учні захищатимуть свої роботи, матимуть змогу обговорювати їх у секціях історичного та географічного краєзнавства, музеєзнавства, археології та етнології. Діти, які сьогодні приїхали на нашу конференцію, вони справжні патріоти, вони думають про мир, вони мріють про це, вони роблять все для того, щоб мир відбувся. І я впевнена в тому, що так і буде. Делегація Вінницького обласного центру туризму приїздить на конференцію щороку. Кожен раз делегація намагається охопити якомога більшу кількість напрямків. З їх легкої подачі найближчим часом конференція поповниться ще однією наукою – геологією. Та найголовніше, вінничани просто люблять приїздити до нашого міста. По-перше, гостинність. Ми практично Миколаїв весь обійшли, знаємо. Ми дуже тішимося, що є такий унікальний музей. І саме є тут фото гранітна пам'ятника, як єднання Європи. Він з Миколаївщини, це дуже чудова річ. За результатами конференції, кращі роботи будуть надруковані у збірнику Миколаївського обласного центру туризму, а їх автори отримують сертифікати. Подібні конференції допомагають учням розвиватися та визначатися із майбутньою професією. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були новини п'ятниці 20 листопада поглядом команди інформаційників телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до понеділка. Бажаю гарного відпочинку найближчих вихідних днів. А вони, до речі, за повідомленням синоптиків, будуть чи не останніми по осінньому теплими. Тож використайте їх із користю. До побачення, до зустрічі в ефірі.